Добрий день, це канал «Я і мої кози», звати мене Люба, ми з вами на кухні. Будемо зараз готувати смачне. Ось, так. Всім миру, здоров'я і злагоди, і скорішої нам перемоги. Будемо готувати. Під неї зложимо потрошки масла. Масло у мене домашнє, козяче. Багато не треба, бо тут ще буде сметана потрошки. Ось. Ось так. Я ще того трошки докину. Так, це масло. Так, беремо картопельку. Картопелька почищена. Помита. Я дуже великими кусками не роблю, бо я хочу, щоб раз-раз мені зготувалося. Ось так нарізається. Ну, хто ще має кабачка, хто хоче, може додати. У мене нема кабачка вдома, а в поле ще не ходила, вже аж вечір піду. Я ще додаю часто кабачка. О, ну, можна і без кабачка. Ось. Видно, забагато картоплі на чий страну, зараз побачу. У кого більші горнятка такі, ось, вони такі невеличкі. Так, тепер цибулинка. Кому не подобається, то і так може не готувати. Я показую, як я готую, як моїм смачно. Так, потрошки. Багато не треба, але потрошки треба. Цибулечки. Ось. І зараз ще морквиночку поріжу. Я сир виключила, ну гляньте. Виключила. О, якраз. Що? Положимо тепер куряче філе. Ложимо. Зараз подивлюся, буде мало, то ще доріжу. Ще маю. Це одне велике філе я порізала. Ще трошки треба дорізати. Зараз я доріжу. Тоді покажу далі. Так, дорізала філе ще трошки, порізала морку кубиками. Ну, я кажу, хто ще хоче, може додати кабачок. Я би додала, але нема вдома. Думаю, може там на полі є з один, де зо два виросли. І зверху прикладу картоплею, щоб м'ясо було сочне, не засихало, не прижарувалося. Ось. І трошки тоді візьму зараз сметану, зроблю. Потрошки посолю її, поперчу і потрошки зверху положу. О. І тоді поставлю в духовку. При температурі 200, пектися до готовності. Ну, це буквально десь півгодини, 40 хвилин.
О, воно буде готове. Ні, горі перчик подасиш. Ні, ту фольгу сюди. Ось так буде смачно. Зараз я буду готувати сметану, покажу. Так, готуємо заливочку. Ох, сметана густа. А моя та рідша є, бо та така густа. Ця ранішня ще. Добра. О, ця ще не загустла ранішня. О, це діло хороше. Це ранішня. Сметанка. Ого-го-го-го-го. Так, солим. Ось так. Даємо чуть-чуть зелені. Тут в мене петрушка і свіжий кріп зелененький. Остальне ми потім додамо, а зараз тільки чуть-чуть для запаху. І мелений перець. Ну, хто який хоче, той такі собі спеції додає. Це вже на ваш смак і на ваше бачення. Ось так. Перемішуємо. І ось так закриваю. Так. Беру звичайну зубочистку і роблю таку три дірочки, щоб мала пара як лейку. О, ось так. І зараз ще ті всі так понакриваю і будемо готувати. Ставити в духовку. Духовка вже в мене розігрілася. Ну, а тоді, як воно буде майже готове, покажу, що я ще роблю. Ось так. Так, дістаємо. Такий аромат передати не можу. Як жаль, що не можна через телефон дати попробувати. Коли такі технології прийдуть, що вже можна буде, га? Ох, яка смакота. Чуть-чуть такого. Ну, там вже хватить, син? Де звідки знаю? Почекай, тут теж стільки багато. Тут же ж тільки пару кружечок. Посунь до мене. Ось так. Ото-то ти вже натер. Сир домашній, козячий. Твердий. Але як зветься, не знаю. Бо я не підписую зараз сирів. Котрий, як зветься, на котрий попала, то й взяла. Хух. Зараз ще на 5 хвилин в духовку. І будемо пробувати. Я за той час салату накришу.
Я люблю салатом. Все, хватить. Остальне викинем зараз салата, що зробити, як ти натер забагато. Все, ставлю в духовку. І хай поплавиться і будемо смакувати. Так. Сир у нас розтопився. Ми зараз будемо смакувати. Ось. Салатик я накришила. Сир наш розплавився. Де наше м'ясо? Хочу м'яса. Смачно. Дуже, дуже. Хто ще хоче, може сюди додавати часничку, але я часничку не додавала. Ось таке діло. Можна додати капусти цвітної, хто хоче таке. Я так зготувала, як мене люблять. Ось так. Так що, хто буде готував? Всім смачного. М'ясо можна брати любе теж. Хто яке має, хто яке любить, той таке бере. Ось таке діло. Так що, при можливості не забудьте поширити відео, підписатися, хто ще не підписався. І всім цього самого найкращого. Всім мирного неба. Божої опіки. Дай Бог нам скорішої перемоги. До зустрічі. Па-па-па-па.